Доброго здоров'я всім! Як ви думаєте, що в мене тут на столі купа таких некрасивих железок? Ну, некрасивих я маю в виду через те, що грязні. Зараз їх, звісно, помию, почищу. Ну це, як всі поняли, пускач. Коротше, чого я його розібрав? Раз заведеться, другий раз не заведеться, потім взагалі перестав заводитися. Відтоді поміняв я на йому сальники, не помогло. Ну тут болячка вилітає оцей сальник, так як по відзивах я дивився. Замінив я його. Нічого не дало. Ну, почав хоча б стріляти. Ну, завестися не завів. Потім я взяв, поміняв от таку штуку. Конденсатор. Думав, проблема в йому. Оказалося, теж ні. Рішив лізти вовнутрь. І внутрі оказалось вот що. Як красивий побитий поршеньочок. Лопнуло верхнє кольцо. Нижнє осталося, а верхнє лопнуло. Ну, слава Богу, гільзі тут не зробило нічого. Вроді якби ціла. Ні царапин, ні задир, нічого. Всі зараз почнуть там, може, писати, може почнуть говорити, та поставте стартер, не муться. Стартер я не буду ставити по одній простій причині, що мені цей трактор потрібний буде 2 рази в год. Не бачу смисла купляти стартер, купляти акумулятор, через 2 роки знову акумулятор. Нічого, завтра куплю поршень, кольця поміняю. Надіюся, все буде добре. Сцеплення я вже зробив, це вже точно зробив. Ну, а зараз я це все діло помию, наведу тут красоту і покажу вам. Отаким от образом при помощі такої штучки очистителя двигателя добиваюся красоти. Ну и, естественно, при помощи щіточки. Ось таким макаром усе вимиваю, вичищаю. Потім це все діло змиваю водою. Ну, як можете бачити, таку навію красоту. Вимив, вичистив, загрунтував і покрасив. Була в мене балончик красочки такої. Не знаю, чи це надовго, ну все одно приємно, я думаю, буде. Як кажуть, як до техніки віднесеся, так воно буде і працювати. Це все тут не буду трогати, тут замащено, щоб не цього. Тряпочками тоді закривав. От такий вид. Завтра поставлю поршня. Будемо пробувати запускати. Щоб нічого не пропустити, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока.